Косяник, доброго ранку. Від початку доби на сході України ворог 6 разів порушив режим тиші. Позиції українських військових атакували неподалік Золотого, Світлодарська, Новозванівки, Талаківки і Попасної. Застосовували стрілецьку зброю, гранатомети, великокаліберні кулемети. Українські захисники відкривали вогонь у відповідь. Армійці також виявили підземний схрон окупантів. Там зберігалися протитанкові міни та артснаряди. У Невельському, яке на вихідних ворог обстріляв з важкої артилерії, місцеві досі оговтуються від пережитого. Снаряди повністю зруйнували 2 будинки. Де тепер житимуть люди, розповість Ігор Левинок. Обстріл Невельського трапився близько 1:00 ночі. І, звісно ж, люди в цей час перебували у своїх оселях, відпочивали. Ось ці 2 хати постраждали найбільше. Тут мешканців довелося буквально звільняти з-під руїн. Пенсіонерка Неля Іванівна показує, що залишилося від її будинку. Руїни, хату відновити неможливо. Мені якого спитати? Я якби мала, я б йому подивилася в очі і сказала, ти знаєш, куди ти стріляв? Як під час моторошного обстрілу вдалося вціліти, жінка і сама не розуміє. Це її із чоловіком сусіди діставали з-під завалів. Хоча утром сьогодні встала, кричала, лучше б нас убило, у мене була така істерика. Дочка мені дзвонить, мама, раді Бога, я піду свічки поставлю за те, що ви живі. Я кажу, як жити далі? Ворог годину бив по мирному селу з артилерії. Лежать нерозірвані гаубичні снаряди. Невельське розташоване за 4 кілометри від передової. Армійських позицій та укріплень тут немає. Під вогонь потрапили військові медики. Тяжкого поранення зазнав 53-річний санітар. Працювали міномети різних калібрів та ствольна артилерія калібру 122 міліметри. Пошкоджено 7 будинків, 2 з яких геть зруйновані. Куди податися? Пані Неля планує поїхати до доньки у глиб Донеччини на підконтрольній території. Хата 68-річної Людмили Момот теж ущент розбита. Пенсіонерка дивом уціліла. А що, все завалено, руїни лежать. Куди йти, як вибратися? Не знаю. Так я попряму і полізла по кучі, ноги пообдирала в носі. Тепер єлі ходю. А зараз диви. У сина, це ж син. Син там живе на тій вулиці. Комісія військово-цивільної адміністрації нині оцінює збитки. За пошкоджене житло людям обіцяють компенсації як з державного, так і з місцевих бюджетів. 300 тисяч компенсація за повністю зруйноване житло. Ну, зараз просто що зима ж уже насувається, і холоди, наскільки це швидко можна? Це робиться не дуже довго, це можна на протязі 2 тижнів зробити. Із Донеччини Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Олег Зубов. Новини, телеканал «Інтер». Близько 11 тисяч українців минулої доби захворіли на ковід. Стільки ж само одужали, 442 людини померли. Найбільше заражень у столиці – Одеській, Харківській, Дніпропетровській та Запорізькій областях. З четверга в червону зону увійде Вінниччина. Натомість Луганщина, Херсонщина і Волинь незабаром можуть перейти в помаранчеву. У цих регіонах поменшало інфікування і пацієнтів у ковідних лікарнях. З початку пандемії вакцинувалося близько 21 мільйона українців. З них повністю щеплені 8 мільйонів 722. Тисячі. Кожен, хто зробить 2 щеплення проти ковіду, отримає від держави 1000 гривень через застосунок Дія. Про це напередодні заявив президент Володимир Зеленський. Людям, які не мають смартфона і не можуть завантажити Дію, виплатять гроші в альтернативний спосіб, запевнив глава держави. Програма стартує 19 грудня. До кінця року на неї буде виділено близько 3 мільярдів гривень. Стільки ж на початку 22-го року. За ці кошти можна буде придбати абонемент у спортзал або фітнес-клуб, відвідати кінотеатр, театр, музей, концертний зал чи виставочний центр, або купити квитки для мандрівок всередині країни. На Буковині на щеплення кличуть телефоном, обдзвонюють людей студенти-медики, щоб розвантажити лікарів, які на це не мають часу. Як працюють такі кол-центри, бачив Іван Сірецький. Доброго дня. Вас турбують з поліклініки. Хочемо вам нагадати про другу дозу вакцинації. Добре.
Студенти Чернівецького медколеджу обдзвонюють пацієнтів першої міської поліклініки, повідомляють, коли і куди треба прийти, щоб щепитися від ковіду. Роблять це уже півтора тижня у вільний від занять час. Ми всі добровільно, якби за покликом серця. Ми ж майбутні медики і хочемо якби допомогти. Це потрібно робити і відповідно це роблять працівники. Але вони можуть робити більш якусь відповідальну роботу. Дзвонити можемо ми. Волонтерять по 3-4 години в день. За цей час один студент телефонує майже 200 чернівчан. Вони обзвонюють в першу чергу тих, хто зробив першу дозу, а потім вже, якщо залишається у них вільний час, вони починають обзвонювати тих людей, які взагалі не мають зараз ніякого щеплення, їх запрошують на вакцинацію. Студенти розповідають, де найближчий пункт щеплення чи центр вакцинації, як він працює. Повідомляють про наявні препарати, якими можна зробити імунізацію. Крім того, доводиться відповідати на питання людей. Вони можуть запитати, коли прийти. Ну, ми знаємо, що коронавак через 14 днів, Pfizer 21-28 день. Можуть запитати, от я захворів, що мені робити. Ми направляємо до сімейного лікаря. Можуть запитати, там, у мене не ввели в базу даних. Також ми просимо, щоб вони звернулися до сімейного лікаря. Для студентів це свої рідна практика, можливість познайомитися з робочими процесами медзакладу зсередини. Лікарі ж кажуть, що допомога волонтерів нині на вагу золота. Лікарі зараз працюють на виснаження, вони працюють зараз, основний потік – це у них хворі. І профілактично ввечері викликати пацієнтів на щеплення – це дуже важка, кропітлива праця, тому що просто не вистачає часу. Загалом волонтерять 30 студентів медколеджу. Працюють почергово у 4 медзакладах області. Обдзвонили вже понад 8 тисяч буковинців. Якщо звернути увагу, скільки пацієнтів, верніше осіб, приходять на вакцинацію, уже черга. І це, скажімо, нас радує в тому питанні, що якийсь результат роботи оцієї кампанії зі сторони студентів, він має позитивний свій результат. І хоча студенти допомагають лікарям на волонтерській основі, у медколеджі вирішили відзначити їх за ініціативність, зокрема, і грошовими виплатами. Іван Сірецький, Ігор Ріга, новини телеканал «Інтер», Чернівці. Понад 425 тисяч нових заражень ковідом у світі за останню добу. Найбільше у США, Великій Британії та Росії. Майже 5 тисяч інфікованих померли. А в Норвегії виявили новий різновид штаму Дельта. Називається AY63. Він не є небезпечнішим за Дельту, і вакцина проти нього працює успішно. Уперше AY63 виявили ще в червні. Упродовж останніх місяців він поширився в різних частинах цієї країни. Ситуація на білорусько-польському кордоні залишається напруженою. Там досі скупчуються тисячі нелегалів. Понад тиждень іноземці живуть просто неба. Щоб потрапити до ЄС, періодично штурмують огорожу. Намагаються прорвати сітку, жбурляють у польських прикордонників камінням. Забрати своїх громадян додому зголосився Ірак. Літаки мають прибути за людьми в четвер. Готовий відправляти біженців додому і Мінськ, заявляє Лукашенко. Але в Брюсселі таким заявам не вірять і готують новий пакет санкцій проти відповідальних за міграційну кризу на кордоні ЄС. Безпеку на українських кордонах через ситуацію в Білорусі обговорюватимуть цього тижня у парламенті. І чекають на звіт міністра внутрішніх справ Дениса Монастирського. А в четвер депутати, ймовірно, зберуться на позачергове засідання. У монобільшості припускають, що розглядатимуть фінансові законопроєкти. А ще у планах нардепів ухвалення документа про підтримку малого та середнього бізнесу. У Греції протестували працівники сектору охорони здоров'я. Кажуть, що перевантажені і працюють понаднормово через нестачу персоналу. Серед іншого, протестувальники закликали МОЗ зарахувати медиків до переліку небезпечних професій, які отримують пільги. Також мітингарі виступили проти рішення уряду відсторонити від роботи невакцинованих медиків. Рекордний холод в австралійському острівному штаті Тасманія, зокрема у столиці Горбаті, зафіксували 3 градуси за Цельсієм. Це найнижча за 7 десятиріч температура. А ще штат засипало снігом. За словами синоптиків, холодне південно-західне повітря прийшло до Тасманії з Антарктиди. І поки що це все. Наступний випуск вийде о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.